Тож, відкриваючи магазин, на всяк випадок все дезінфікуємо, а також промиваємо з хлором. Чому, запитаєте ви? Тому що, незважаючи на те, що ми повісили оголошення, що магазин «Планета Залізяка» під час карантину не працює, а працює лише онлайн, тобто замовивши товар на нашому інтернет-ресурсі, сайт «Зоря.UA», ви зможете отримати цей товар до себе додому будь-яким перевізником. Тож, незважаючи на це попередження, десятки людей кожен день шарпають, смикають двері в магазині «Планета Залізяка». І тому нам приходиться обробляти їх на всяк випадок. Тож, не виходячи з дому, ви зможете замовити в магазині «Планета Залізяка» на сайті «Зоря.UA» будь-який товар з доставкою додому. Тож, здоровенькі були, і особисто я та весь колектив магазину «Планета Залізяка» усім бажаємо міцного козацького здоров'я. Влаштовуйтесь зручніше та обирайте товар, який ви зможете замовити онлайн. Ми покажемо деякі новинки, які отримали до сезону. На площадці в торговому залі пусто. Лише за моєю спиною десь мій помічник пакує запчастини до відправки. Новинка. Дизельний двигун водяного охолодження, що знадобиться господарям, що мають золоті руки та власноруч майструють, конструюють саморобного тракторця у себе десь в гаражі. Тож саме цей двигун, дизельний двигун водяного охолодження номер 1105 з потужністю двигуна до 18 кінських сил знадобиться таким господарям. І саме його ви зможете замовити в магазині «Планета Залізяка», зателефонувавши онлайн. Ну а ці двигуни стануть нагоді саме тим господарям, які вже мають трактор в особистому господарстві та обробляли їм гектари землі, і трактор вже потребує заміни двигуна. Ці двигуни є в нашому магазині. Тож пропонуємо двигун КМ-385ВТ та двигун КМ-138. Ну а хто не потребує двигуна і трактор вже готовий до сезону, не забувайте, ми маємо картоплесаджалки до міні-тракторів. Не забуваємо, що ми маємо двигуни і до мотоблоків, а також торгова марка «Булаточка» поставила нам на виставку двигуни «Вейма». Ну і звісно, маємо в наявності двигуни до мопедів, мотоциклів та скутерів. Якщо у вашому мотоблоці підносилась гума, ми пропонуємо вам відправити новою поштою гуму в'єтнамського виробництва та від китайського виробника. Отримали довгоочікуваний електроскутер Vega Help 500, що дуже полюбився нашим покупцям, особливо літнім або покупцям, що мають проблеми зі здоров'ям. Також отримали новинку електровелосипед Elf 3 від компанії SkyMoto. Найстаріший завод в Китаї, завод Чинчі, представляє в Україні компанія SkyBike. І вже наш магазин «Планета Залізяка» має цей мотоцикл Воїн 200 в продажу для вас. Онлайн-продаж новою почтою або іншим перевізником. Тож, яка б ситуація в країні не була, землю потрібно обробити для того, щоб восени зібрати урожай. Тож, кому болить спина, просипничок «Форте» або мотоблок «Заря-105», який вже роками довів свою витривалість та надійність у фермерських господарствах та в особистих господарствах українських господарів. До речі, ношу ящик за собою. Хочу показати, що маємо запчастини до зернових сівалок торгової марки «Заря», для того, щоб господарі не шукали ніде, не замовляли, не чухали потилицю, де ж це взяти потім запчастини. Ви можете завжди звернутися в магазин «Планета Залізяка», зателефонувавши за номером 096-163-06-63. І Володимир доправить вам будь-яким перевізником до вашої домівки. Тож саме запчастини до зернових сівалок, до речі, до овочевих є, торгової марки «Заря», в нашому магазині, в асортименті є дуже багато. Тож не забувайте, коли потрібно будуть, звертайтесь. У зв'язку з складною ситуацією на виробництвах в світі, що спричинила перебої постачання запчастин, зернова сівалка «Заря» тимчасово буде комплектуватись деякими запчастинами старого зразка. Маємо новину. Сертифікат від українського виробника міні-сільхозтехніки «Крючков». Цим сертифікатом він підтверджує, що магазин «Планета Залізяка» є офіційним представником Житомирської області продукції ЧП «Крючков».
І на підтвердження вони зробили нам декілька саджалок українського виробництва під торгову марку «Дикий вепер» з китайськими ложечками, ложечками китайського виробництва, перепрошую, де можна як знімати насадку, так і прибирати. Тобто для великої картоплі ми знімаємо насадку, для маленької одягаємо. І будемо чекати великого врожаю картоплі. Ну і спеціальна пропозиція для господинь. Маємо в наявності ручні сівалки українського виробництва та китайського виробництва. Сівалка від китайського виробництва точного висіву. Маємо однорядні, дворядні, трьох, чотирьох, п'яти та шести. Саме такі сівалочки очікувало дуже багато господинь, періодично телефонуючи до нашого магазину «Планета Залізяка». «Віталій, сівалочки є?» Кажу, ще немає. Через день знову. «Віталій, сівалочки є?» Кажу, ще немає. Вже на третій день дзвонить чоловік, а дружина поруч. Запитай, прийшли сівалочки? Кажу, ще таких немає. Тож нарешті вони є. Саме ці сівалочки ви зможете знайти на сайті Zarya.ua і замовити за телефонами, що вказані на нашому сайті, прямо до себе додому. Індійський баджач Максим Максимович заховався і чекає на свого господаря за зниженою ціною. Ну, якщо господар не з'явиться, то будемо далі його випробувати. Але поки що базари в Україні закриті, сусіди зачинились, ми зачинились, а баджач Максим Максимович або Максимка чекає на випробування або на свого господаря. Магазин «Планета Залізяка», що розташований у місті Новоград-Волинський, за адресою вулиця Житомирська, 104, працює онлайн. Тобто, зайшовши на наш сайт Zarya.ua, мережа інтернет, ви зможете придбати будь-який товар, який розташований на нашому сайті Zarya.ua. Ви зможете замовити його за номером телефону, що вказаний на нашому сайті Zarya.ua, або замовити, придбавши в корзину. З допомогою перевізників «Нова пошта», «Делівері» ми зможемо дистанційно відправити вам товар до вашої домівки. На жаль, ми не можемо це вже зробити з допомогою InTime, де дуже багато товару та грошей загубив наш магазин та багато інших магазинів. Особисте прохання людині, підписаній на мій канал та нашому покупцю з міста Коростень, який присилав стартер до мотоблока по гарантії на ремонт наш магазин, я просив вас надіслати на друге відділення, а ви чомусь надіслали на п'яте. Я просто забігався, і коли прийшов його получати, коли ви вже подзвонили, його там вже не було, він пішов назад. Тож величезне прохання, надішліть мені його на друге відділення, бо я день зо дня, 4 дні поспіль ходив, щоб отримати цей стартер, і я не знав, що відправили його на п'яте відділення. Прийшліть, будь ласка, на друге відділення, за мій рахунок ми його перемонтуємо і за мій рахунок відправимо вам його назад. Будь ласка, вибачайте. Мені остається побажати всім гарного настрою та міцного козацького здоров'я. Цю біду ми переживемо. Як пережили сотні і тисячі бід до цього, ми переживемо і будемо сильніші. Лише прохання від мене та від багатьох лікарів. Дезінфікуйте все навколо, застосовуйте засоби захисту для того, щоб берегти себе та своїх близьких. Місяць назад ми придбали декілька масок, дивлячись новини з Китаю, розуміючи, що може бути така ситуація і у нас. Якщо магазин був би відкритий, я, звісно, носив би маску, захищаючи наших покупців, також себе від різноманітних, можливих інфекційних захворювань. Та коли магазин зачинений, іти по вулиці я не можу собі дозволити цього. Величезний дядько буде йти в маски, коли бабця або літня людина не може придбати у вільному продажу подібні маски в аптеці. Тож саме цю маску я занесу до своєї мами. Бережіть своїх батьків і думайте про майбутнє. З вами був Віталій Бойчук. До побачення. Мотоблоки відомих виробників від українського бренду «Зарія». «Зарія». Якість перевірена часом.